Зеки, кадирівці, ви розрізняєте там, хто страшніший, хто навченіший? Ну, всі... ну так, зараз вже це очевидно. Раніше не сортирували. Зараз очевидно. Вагнера неоднорідна структура. Є невелика група мегапрофесійних людей, авантюристів від війни, які кайфують від війни, які от себе не бачать в іншому. І вони, ну, треба віддати належне, вони доволі так нагловато проводять спецоперації. І на навиках, на скілах часто густо виживають. І за рахунок винахідливості і наглості або нестандартного підходу, це, ну, ми аналізуємо. А це що може бути? Ну, як приклад. Ну, ось, як приклад, переодягання в українську форму. Заходження, вони можуть повсти і зайти начебто з українського боку. Нестандартний підхід. Використання української мови, там, намагання використання української мови. Загрожувальні загони, тобто, коли піхтура їхня боїться, просто пекельно боїться штурмувати, вони кажуть, у вас тут точно вб'ють, а там ще лотерея. І в них вибору особливо нема. Це теж винахідливий підхід до війни. Регулярні війська собі так не можуть дозволити. Але їх дуже невелика група, і вони роблять якісь спеціальні операції. Всі решта вагнеров, це з ними гидко навіть воювати. Ну, вони не вміють, вони не знають, їх жене тільки страх. І якщо на початках війни Вагнер, це було якось, от там, ми з Вагнером стикнулися, це якось було, ну, не то, що престижно, ну, по-воєнному їх поважали. То зараз, коли кажеш, що ти воюєш з вагнерами, це з зеками, з мерзістю, їх не рахують. Ну, от просто це, ну, м'ясо, якщо використовувати, там, опять, знову ж таки, воєнну термінологію.